Для реалізації нашого проєкту нам потрібно було зробити чітке, грамотне конструкторське креслення, бажано модель в 3D. Тому ми зробили ось так. Отже, для того, щоб зробити даний виріб, нам потрібно кругляк, дрелька і болгарка. Насправді все не так просто, бо для цього потрібно ще токарний верстат і три сверла. Ні, одне сверло. Найскладнішим завданням було те, як же виготовити велосипед, який буде витримувати 80-кілограмову гепу на звичайному сідлі. Один мій друг мені подарував отаке невеличке сідло, але виникла наступна проблема – де знайти трубку, яка буде тримати його. Я сильно не заморочувався, виточив її з суцільного кругляка. Наступним етапом буде рама. Вдалося знайти отаку трубку, яка є досить міцною і надійною при своєму діаметру. Давайте будемо різати, зварювати і гнути.